Понад 600 працівників поліції та більше 200 військовослужбовців Національної гвардії прибули до Умані. Серед основних завдань – забезпечення публічного порядку в місцях компактного проживання та перебування паломників-хасидів і недопущення будь-яких правопорушень під час святкування Рош Гашана. Правоохоронці перебуватимуть в Умані до 11 вересня. З 3 вересня до нас прибуває делегація у складі 11 поліцейських держави Ізраїль. Вони будуть також спільно з нами нести службу для злагодженої комунікації. З 1 вересня по 6 вересня тільки з держави Ізраїль передбачений приїзд 23,5 тисяч хасидів. Також будуть приїжджати зі Сполучених Штатів Америки, а також з Європи. Загальна кількість їх буде біля 50 тисяч хасидів.